Колодій – українське свято, що припадає на тиждень перед Великим постом. Ще з праслав'янських часів воно символізувало весняне пробудження природи. У Дніпрі колодія відзначили гучно, весело і смачно. У парку Шевченка пригощали традиційною для цього свята стравою – варениками з сиром. Сьогодні ми готуємо от майже 800 вареників і роздаємо людям. Готували за старовинними козацькими рецептами. З любов'ю, з ромашкою, з м'ятою. Трішечки цукру, звичайно, додавали. Ну і де ви такий казан бачили востаннє взагалі? І свято сьогодні називається «Колодінь» або «Колодень», тобто «День кола». Наше древнє-древнє свято. Гості брали участь в обрядових дійствах, прикрашали дерева пташками. У цей час на набережній Січеславській готувалися до встановлення гастрономічного рекорду з випікання налисників. У нас було три проби сьогодні. Первая была утром, мы посмотрели, как работает сковородка. Потом была вторая, когда они прогревались. И третья, где-то минут 40 они пробовали до того момента, пока я сказала старт. Сделали за час 721 блин. Причем я хочу вам сказать, что это блины, которые действительно вот откалиброваны. Вы видите, какое количество блинов у нас было еще испорчено. Печь сами бачите, да, вона на дровах, топиться дровами. И 18 поте, ну, я на русском. 18 сковородок стоит на ней. Тяжело было, конечно, рассчитать огонь, нагрев сковородок, но тем не менее мы как бы справились с этой задачей. Работали мы втроем. Наливает один, пока прокручивается до меня, я переворачиваю, вот, и человек снимает и снова пошел. Это конвейер, она прокручивается вручную по кругу, поэтому такая вот чудо-печь. Как вам мойцы? Вкусные очень, ребята не зря старались, и это хорошо, что есть такие вот... энтузиасты, которые хотят доказать и показать, насколько вкусно умеют у нас готовить повар. Смачнейший, чем зазвичай. Смачнейший, чем дома готовишь. Ну, чувствуется, что там достаточно яиц. Как говорится, делается на высшем классе. Для малих гостей свята підготували різноманітні майстер-класи. Навчаємо робити ось такі обереги, які присвячені масляні. Ось бачите тут млинці. Гуляння завершили спаленням солом'яного опудала. Георгій Марков, Тарас Іванов, новини 9 каналу.